Міністерство охорони здоров'я закупить 150 флаконів сироватки від дифтерії з-за кордону. Про це сказав голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Наразі в Україні є 200 флаконів і, за його словами, цього поки що достатньо. Україна ще не підійшла до епідемічного порогу захворювання на дифтерію. Втім, за останні місяці зафіксували 21 випадок захворювання на дифтерію, з яких 5 підтверджені лабораторно, інші клінічно. Михайло Радуцький закликав українців щеплюватися від дифтерії, оскільки іншого дієвого захисту не існує. Нагадаю, нещодавно в Ужгороді стався спалах захворювання на дифтерію. В обласній інфекційній лікарні наразі перебувають 15 інфікованих осіб. Усі вони студенти, іноземці Ужгородського національного університету.